За повідомленням обласного гідрометцентру, днями в області очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки 5 класу. Лише за останні два дні рятувальники ліквідували на Чернігівщині більше 10 пожеж у природних екологічних системах. Пожежні не радять випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, а також розводити відкритий вогонь поруч з господарчими будівлями. Про займання в лісах, посадках та на відкритих територіях телефонуйте за номером 101.